Закройся. А ти, що ви люди? Це ще я можу закашляти. Ти закашляй. Я за свят. Ти закашляй. Я не пояснюю. Ти закашляй. Ви що, студент? Так, так. Закашляй, Кирил. Так. Прибіть, так, на хто? Хто добре сказав? Я не знаю, дядько так сказав, відхалити. Я не знаю, що ж дядько сказав, так сказав. Скільки грошей там? Не був. Що ви робите? Що ви робите? Я його не б'ю, поэтому що ви приклад показуєте? Що ви робите? Люди добрі. Не треба. Я ж вірю в тебе. Не бийте. Що ви? Я тут так подряд, я вас не знаю.